Выходим, За 5 минут до окончания урока Великодолинской гимназии номер 1 раздаются затяжные звонки. Через несколько секунд первый этаж заполняется школьниками разных возрастов. Ученики, захватив лишь верхнюю одежду, в срочном порядке эвакуируются. За 3 минуты в здании не остается никого. Все 900 учащихся на стадионе. Такие учения по всей области после трагического пожара на Троицкой 25 стали обычным явлением. Специфика этой школы в том, что для детей это предпоследний учебный день в году. Суд предписал закрыть гимназию, пока не будут устранены все нарушения противопожарной безопасности. Чтобы решить все проблемы, связанные с противопожарной безопасностью в Великодолинской школе, необходимо 2 миллиона гривен. В частности, эти средства пойдут на установку оборудования оповещения и защиты от молний, проверку проводки. Таких денег нет, а значит, совсем скоро школьники отправятся на преждевременные незапланированные каникулы. В районному бюджеті цих коштів немає. Неодноразово ми звертались до і Кабінету міністрів України, і обласної державної адміністрації. І я знову написав листи з проханням допомогти нам у фінансуванні, оскільки ми об'єктивно не можемо самі виконати ці роботи. Тому, звичайно, надія тільки на вищестоящі рівні, на бюджети вищестоящих рівнів. Я не хочу ризикувати не життям цих маленьких дітей, не ризикувати працівниками закладів і освіти, і управління освіти, які несуть відповідальність персонально за той стан речей, які відбуваються у них в школі. Обучаться школьники будут временно на дому. Программа дистанционного обучения разработана. Как долго она будет заменять стандартный образовательный процесс, пока не ясно. Всі запасні виходи відкриті. В кожному класі є вогнегасник. В кожному кабінеті є і в лабораторіях, в кожній є. Є засоби пожежогасіння, так що ми готові. Якщо ми піднімемо з вами на 2-й поверх, ви побачите, що там встановлювалась пожежна безпека. Встановлювалась, але за браком коштів. Не доведена до кінця. Как должна работать система оповещения о пожаре, мы увидели в Видеопольском инклюзивно-ресурсном центре. На ее установку ушло около 500 000 гривен. Осталось подключить к пульту пожарной части, и процесс защиты можно считать завершенным. А пока моделируем опасность с помощью подручных средств. Глава райадминистрации лично активирует сигнализацию. На 3 языках предупреждение можно услышать и за пределами образовательного центра. Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на 1-й поверх та вийти на вулицю. Наша державна служба надзвичайних ситуацій дуже швидко реагує на такі події. І протягом, якщо сама віддалена школа, це десь від Відеополя, кілометрів 20, я думаю, що 15 хвилин їм буде достатньо, якщо не буде заторів, і наші водії будуть достатньо поважно відноситись до такої події, то 10-15 хвилин вони доїдуть. Но такие современные системы сигнализации – исключение в общенациональной проблеме. В том же Видеопольском районе школ, не имеющих нужного оборудования, гораздо больше 4. Просто их судьбу предопределила выборочная проверка. Можете кинуть камень в меня, но нужно закрывать всю Украину. Потому что 90% школ в нашей стране не имеют сигнализации пожарной и системы оповещения. А це одна із норм, які мають бути встановлені в закладі. Ми зараз з вами в школі, завтра поїдемо в дитячі садочки, які є комунальною власністю, за які відповідають міста і села. Ви думаєте, там краща ситуація? 100% ні. Віталій Хемій, Константин Нечерет, телеканал «Репортер».